Територія лісництва, що займає 5094 гектари, розділена на майстерську дільницю та 10 обходів. Тому говорити про доцільність спорудження адмінбудівлі не доводиться. На такій площі обов'язково мала бути контора, з якої безпосередньо здійснювався б контроль лісів, захист насаджень від браконьєрів, пожеж та шкідників. Ми стараємося їх не допускати, ні самовільних рубок, ні браконьєрства, бо саме ліпше не допустити, попередити. Відкривали лісництво урочисто перерізанням червоної стрічки. Загальна вартість будівництва адмінбудівлі – 550 тисяч гривень. За словами директора Бурустурянського лісового господарства, до якого відноситься Лопухівське лісництво, цьогоріч вони серйозно підійшли до покращення умов праці лісівників. Ми того року досить плідно потрудилися, ми дуже багато побудували і дороги, і оновили основні засоби свої. В попередньому році ми вклали у оновлення виробництва 3,7 мільйона гривень. 3,7 мільйона гривень. Це при тому, що підприємство досить пристойне, я вважаю, заробітна плата і сплачено нами усіх податків у бюджети всіх рівнів 33 мільйони 400 тисяч гривень. До речі, будівництвом контори лісництва не обмежиться, адже у суму 550 тисяч гривень закладено спорудження ще декількох об'єктів. Ще плануємо построїти гостьовий домик і рибне господарство відкрити. Також цього року весною будемо запускати перший у нас розсадник. У нас був у 2008-му, він зруйнований паводком. Тепер уже є можливість серйозно підійти до розвитку туризму та прокладення нових маршрутів у цьому регіоні. Еко-стежки у нас є збудовано ще свого роду як рекреаційні ділянки, де люди можуть відпочивати, де є місце для розпалення вогню, посидіти, відпочити нормально, щоб не мусили так стихійно хоч де в лісі розкладати багаття. Однак проблем у лісництві також чимало. Найбільша – дороги. Хто дістанеться до Лопухівського лісництва, не пожалкує. Природа тут насправді вражаюча. Однак єдина проблема – дістатися сюди. Єдиний підходящий транспорт – ЗІЛ. За словами директора Бурустурянського лісомисливського господарства, невдовзі черга дійде і до ремонту доріг. Тож варто сподіватися, що з часом насолодитися флорою і фауною лісів зможе більше людей.